ЗСУ вичавило російських загарбників із Кармазинівки, Невського та М'ясожарівки на Луганщині. Погнали освободітелі також з Новосадового, що на Донеччині. Та попри це пекельні бої не вчухають. З артилерії росіяни продовжують обстрілювати Бахмут. Бахмут наш, Бахмут стоїть. Орків тут немає. Орки самоутилізуються. Наші трошки дали дрозда на окремих напрямках у Бахмуті. Але там буде офіційна інформація і її оприлюднять. Бахмут наш, він стоїть і буде стояти. Слава нації! Зруйновані приватні багатоквартирні будинки та об'єкти інфраструктури. Ось так зараз виглядає місто Бахмут. Багато будинків пошкоджено. У дуже багатьох будинках вибиті вікна. Під ворожим вогнем місто перебуває майже щодня. Є райони, які потерпають дуже сильно від потужних ударів артилерії, авіаударів. На жаль, серед цивільних мешканців є травмовані і є загиблі люди. Без світла, газу та води так живуть ті, хто все ще не наважився на евакуацію. Три печки у нас во дворі. Що робити? Світла немає. Ну, понятно, света нет. А людей много живет еще в доме. Хліб, консерви та найнеобхідніше мешканцям привозять та роздають правоохоронці. Чуть-чуть вам там готують кушати. Ой, спасибо, спасибо. Гладненько. У мене друга цього їм потихоньку. Ну, да. Все, не надо плакать, все буде хорошо. Надо вам какие-то лекарства? Лекарства ми самі аптекою дедушка ходить іще. Мальчики, спасибо. Все, не плачте, все буде хорошо. У районах, де вже більш-менш спокійно, людям почали підвозити та роздавати соцвиплати. До Званівської громади перевезення готівки супроводжують поліцейські. Пенсію не отримуємо з червня місяця, за червень отримали і все. І все. Сьогодні отримуєте, так? Да? Сьогодні, так. Да. Гуманітарку привозять. Голова, да. Привозить, голова, так? Привозить гуманітарку. Ми довезли, люди зараз отримують і надалі будемо з підтримки Бахмутського відділку, будемо надалі підвозити. На Луганському напрямку вночі невдало підкурили росіяни на шахті Луганській, що на тимчасово окупованій території. І хоч вона не працювала з 2014-го, подейкують, що у ворога там було щось на кшталт бази. На жаль, зайти до деокупованих сіл Луганщини та хоча б роздати людям гуманітарну допомогу поки не виходить через постійні обстріли з боку орків. Та це, впевнені українські захисники, лише справа часу. Після відбиття населеного пункту села Вілогорівка Луганської області отримуємо рубіж оборони. На сьогоднішній день регулярні війська Російської Федерації разом з вагнерівцями намагаються прорвати нашу лінію оборони. Кожен нацгвардієць стоїть твердо на своїй землі. Слава Україні! А от рашисти не так твердо стоять на українській землі. Щоправда, і стояти їм ні в чому. Тільки погляньте, в якому взуті українців прийшли освобождать росіяни. Вторая армія в мірі, да, чекай, каналя. Берці на скотчі. Не, стій на місці, як на витрині, отак от їх продаються, так, другій армії світу, навесенькі. І каблучок цівенький. З військовою технікою теж, здається, відбувається щось недобре. Бо навіщо тоді стягувати на фронт гаубиці, з якими ще деди воювали? Та й цей раритет ворогу навряд чи допоможе, бо українські воїни обіцяють, відіб'ють у ворога все, аж до останнього шматка рідної землі. Рубежне, жди рідний город, скоро будемо. Ольга Куріленко, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».